Вітаю! В ефірі студія «Репортер». Я Тетяна Костецька. До нашої студії сьогодні завітав Серебро Михайло Володимирович, кандидат юридичних наук, доцент, директор об'єднаного вищого професійно-технічного училища сфери послуг Національного університету Одеська юридична академія. Вітаю вас, Михайло Володимирович. Ми сьогодні говоримо про проблеми та перспективи професійно-технічної освіти в Україні. Розпочнемо з того, що з 22 по 26 листопада в Україні проходить тиждень професійно-технічної освіти. Розкажіть, будь ласка, трохи про даний захід. Яка його мета? Взагалі Міністерство освіти взяло правильну ініціативу, тому що потрібно все більше уваги привертати до професійно-технічної освіти, до підготовки кваліфікованих робітників, власне, з цією метою. Я так розумію, було саме визначено тиждень присвятити саме концентровано на популяризацію професійно-технічної освіти. Там ряд заходів запланований протягом цього тижня, частина з них вже відбулася, частина ще відбудеться. Заходи дійсно дуже конструктивні і цікаві, і ми не стоїмо осторонь і активно приймаємо в цьому участь. І з метою популяризації саме нашого навчального закладу, і з метою популяризації, в принципі, професійно-технічної освіти, тому що вона, як ніколи зараз, потребує уваги для того, щоб її зберегти і розвивати. Тим паче, перспективи в цьому дуже великі. Я думаю, ми ще про це поговоримо. Давайте поговоримо трохи про ваш навчальний заклад. За якими напрямками здійснює підготовку ваше училище та які перспективи мають випускники? Наш заклад, його такою характеристикою, однією з визначальних, є те, що ми професійно-технічне училище, яке входить в структуру закладу вищої освіти, саме Національного університету Одеська юридична академія. Це дає нам трохи більше можливостей, ніж рядові заклади, які існують самостійно, тому що ті виклики, з якими постійно нам доводиться стикатися, легше переживати, будучи в структурі закладу вищої освіти, тим паче провідного закладу вищої освіти, як Національний університет Одеська юридична академія. Ми готуємо, училище у нас є вище, це означає, що ми маємо вищий атестаційний рівень, здійснюємо підготовку як за рівнем кваліфікованого робітника, так і фахового молодшого бакалавра, що для більшості характерне коледжів, але тим не менш наше училище має ліцензію на підготовку фахових молодших бакалаврів за спеціальністю технології легкої промисловості. Простіше кажучи, для глядачів це модельєри-конструктори. Основна підготовка здійснюється у нас за напрямками перукар-перукар-модельєр, з подальшим отриманням диплому кваліфікованого робітника, це кравець і адміністратор-діловод. Ці три професії, набір відбувається на основі базової загальної середньої освіти, тобто 9 класів школи, і повної загальної середньої освіти, 11 класів школи. Після 9 класів на вище перелічені професії термін навчання 3 роки. Після 11 класу це 10 місяців або рік, в залежності від професії і навчального плану. Для глядачів зрозуміліше буде рік, тому що 2 семестри в будь-якому разі, не так важливо, чи вони закінчуватимуть навчання в березні чи в червні, це вже можна буде уточнити в приймальній комісії за конкретним напрямком, за яким буде відбуватися вступ. Ми також ще здійснюємо курсову підготовку, у нас є курси манікюру, візажу, на сьогоднішній день дуже популярний перспективний напрямок навичок, курси проходять протягом від 1,5 до 2 місяців, з отриманням сертифікату саме нашого училища і, саме головне, з отриманням дуже якісних і конкурентних навичок на цьому ринку послуг, що дає можливість без проблем знаходити роботу навіть після такого короткого терміну навчання. А коли відкривається набір та які умови вступу? Набір у нас починається кожен рік з 15 червня до кінця серпня. Але вже стало такою традицією, я не можу гарантувати, але останніх кілька років по факту на кінець серпня міністерство надсилає нам лист і продовжує набір, дозволяє до кінця вересня. Але я орієнтую глядачів і наших потенційних здобувачів орієнтуватися на
кінечну дату 25 серпня, тому що потім вже йде підготовка особових справ, основні накази про зарахування вже проходять, і ну, краще не зволікати з цією історією і не сподіватися на те, що в вересні буде ще набір, тому що це право Міністерства освіти давати нам таку можливість, а не обов'язок, тому кінець серпня це є крайньою датою. Для вступу необхідні основні документи – це свідоцтво про повну або базову загальну середню освіту, давайте так простіше кажучи, шкільний атестат з додатком, паспорт, ідентифікаційний код, 4 фотографії розміром 3×4, ваша особиста присутність і присутність законного представника, якщо абітурієнт є неповнолітнім. Це хтось із батьків або опікуни, піклувальники, в залежності від їхнього статусу як законного представника. Ми всіх чекаємо, вступ відбувається на основі усної співбесіди. Наголошую на тому, що зовнішнє незалежне оцінювання, в тому числі для вступників на основі 11 класів, не потрібно для здобуття професійно-технічної освіти. Усна співбесіда, ваш середній бал додатку до атестату буде вашим рейтинговим балом для вступу. Останнім часом у нас ліцензійний обсяг дуже великий, і ми, в принципі, намагаємось нікому не відмовляти. І якщо потім вже виникають якісь проблеми з навчанням, ми вже потім таких не дуже дисциплінованих учнів відраховуємо, але шанс ми даємо, по суті, всім, хто надає належні документи, проходить усну співбесіду, там нічого складного немає. Кваліфікований робітник в цьому плані, цей освітній ступінь є більш лояльним для абітурієнта, ніж там, бакалавр, магістр з точки зору вимог до вступу. Скажіть, будь ласка, а як зараз справи з матеріальним технічним забезпеченням вашого училища? Зараз ми активно приступили до ремонту, саме завдяки допомозі президента університету Сергія Васильовича Ківалова, адміністрації закладу вищої освіти загалом. Ми відкрили в цьому році нову, абсолютно нову майстерню виробничого навчання перукарів, одну майстерню адміністраторів-діловодів, забезпечили її комп'ютерною технікою. І в цьому році, ще до кінця навчального року, ми плануємо оновити повністю одну майстерню виробничого навчання кравців до початку наступного навчального року. Це не дивлячись на те, що, на жаль, у нас були значні обмеження в фінансуванні, але тим не менш ми з цими викликами справляємося, рухаємося далі. І завдяки тому, що адміністрація університету дає можливість користуватися в тому числі і базою навчальною і матеріально-технічною закладу вищої освіти, це спортивні зали, це ігрові майданчики, за бажанням і бібліотека вузівська для здобувачів професійно-технічної освіти, це, знаєте, було б бажання. Перспективи є, і можливості реальні є, і ми за це вдячні університету, президенту університету, тому тут проблем ніяких немає. Запрошую, в тому числі сподіваюся, що карантинні обмеження до травня місяця вже будуть зведені до нуля, і ми зможемо вже провести очний день відкритих дверей, який, на жаль, останні 2 роки якраз співпадає з 2-ю хвилею. Да, у нас вже така склалась. На жаль, передбачувана закономірність – це листопад – одна хвиля, і десь квітень-травень – 2-га хвиля. А саме на квітень-травень припадає активна фаза профорієнтації і дня відкритих дверей. Дуже сподіваюся, що ми зможемо це все продемонструвати очно і, як мінімум, віртуальну екскурсію через відеозапис, через розміщення в соціальних мережах на сайті ми продемонструємо і, впевнений, зацікавимо. Ми, до речі, ми являємося одним із найбільших закладів профтехосвіти півдня України. Контингент наших учнів складає близько 700. Для порівняння, більша частина закладів профтехосвіти Одеської області майже в половину менші за об'ємом. Таких за кількістю, як ми, дуже мало. А за нашим профілем, побутовим профілем, це перукарі, кравці, адміністратори, модельєри, конструктори одягу. По суті, 700 учнів саме за цим напрямком немає ніхто. Тому ми маємо славну історію,
заклад наш був заснований ще в 1946 році. В структуру університету він війшов у 2009 році. Була реорганізація об'єднання в 2016 році. Але ми є правонаступниками всіх цих славних традицій. Майстри виробничого навчання в нас, до слова, є, які мають досвід роботи по 20, по 30 років. Люди, які, ну, вступники навіть коли приходять, дуже часто я з цим стикаюся за останні кілька років, скільки я от саме представляю училище, на навчання до конкретних майстрів. Це дуже радує, тому що немає нічого кращого. Можна дуже багато говорити про матеріально-технічну базу, там, про перспективи, про інфраструктуру якусь. Але саме головне – це кадри. І от коли я чую, коли нам в соціальних мережах звертаються, по телефону дзвонять і запитують, а працює ще цей майстер? А можна саме до цього майстра потрапити в групу? Ми розуміємо, що це саме кадровий резерв, і саме за таких майстрів ми тримаємося. Університет їх максимально мотивує, і ми вдячні таким людям, які роблять славу нашому училищу. А які ви маєте плани на майбутній розвиток училища? Планів у нас дуже багато. Дай Бог, щоб вони всі збувалися. Ми маємо плани як і довгострокові, короткострокові, так і довгострокові. В короткостроковій перспективі, як я вже сказав, до кінця навчального року, тобто до початку наступного, давайте так, щоб я вже як в політичній площині якісь дедлайни ставив, ну давайте я як директор візьмусь сказати до липня місяця ще зробити одну майстерню виробничого навчання кравців з відповідним забезпеченням, щоб ми мали повний цикл оновлення за кожним напрямком. Також оновлення деякі в закладі. Роботи багато, тому що, ну, чесно кажучи, профтехосвіта останні 30 років завжди є недофінансованою. У нас освіта, в принципі, недофінансована, а профтехосвіта, ну, тим паче. Ми робимо все, ми залучаємо роботодавців, ми залучаємо спонсорів, нам допомагає дуже університет. І в цьому плані це те, що стосується матеріального забезпечення. В довгостроковій перспективі це ще подальше оновлення і відкриття нових майстерень і теоретичних класів. З точки зору освітньої ми зараз розглядаємо, я не буду розгадувати цю таємницю для наших конкурентів, скажімо так, розглядаємо варіанти ліцензування і відкриття нових напрямків для розширення, скажімо так, пропозицій для абітурієнтів на рівні Одеси, Одеської області в сфері профтехосвіти. Планів багато, і я впевнений в тому, що планомірно, крок за кроком, від коротких до довгострокових. Ми останній рік я виступав трохи менше року тому, і коли у нас були проблеми з фінансуванням, я говорив, що ми справимося, ми все одно здійснимо набір. Ми здійснили набір, 215 здобувачів ми зробили, також один із найбільших наборів, не дивлячись на те, що він був на контрактну форму навчання. Так само і тут візьмуся пообіцяти, що все це залежить від адміністрації училища, від адміністрації університету, ми зробимо. І дуже сподіваюся на те, що в цьому році у нас буде регіональне замовлення, тому я орієнтую абітурієнтів на можливість вступу як за регіональним замовленням, так і за контрактною формою навчання. Всіх запрошую, і ми будемо раді бачити вас навіть протягом року. Якщо будуть якісь питання, ви можете звертатися за адресою Мельницька, 24А, або вулиця Академічна, 7А. Ми маємо два навчальних корпуси. І там вам нададуть відповіді на всі запитання. Маємо соцмережі, і, як показала практика, найкращим каналом комунікації є Instagram, Facebook. Нас дуже легко знайти. В Google пропишіть училище сфери послуг Національного університету Одеська юридична академія, і ви без проблем знайдете в пошуковій видачі або перехід на наш сайт, або на Інстаграм, або на Фейсбук. Там, будь ласка, в приватні повідомлення, в Директ пишіть, навіть до очної зустрічі ми з вами там домовимося без проблем. Що ж, Михайло Володимирович, бажаю вам реалізації усіх планів. Дуже дякую вам за цікаву бесіду, дякую, що ви прийшли. З вами була Тетяна Костецька. До побачення.